зізнався у цьому випуску. У Туреччині через вибух стався витік отруєної речовини. В Одесі побилися за місце у черзі за закордонними паспортами. Міжнародні експерти розповіли про суд у Гаазі. Це буде прямий шлях для того, щоб вимагати покарання. Доброго вечора. Час новин на АТР. 12 квітня, 1140-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. У Сирії відбулася хімічна атака. Цього разу постраждало місто Карфіза, що на півночі країни. Про це повідомив німецький журналіст Джуліан Рьопке в своєму твіттері. Журналіст оприлюднив фото, з яких видно, як один з сирійських гвинтокрилів Мі-8 скидає бомбу, ймовірно, з хлорином. 4 квітня в Ідлібі стався напад з ймовірним застосуванням хімічної зброї. За даними свідків, отруйний газ над містом розвіяли російські військові літаки Су. برميل متفجر على مدينة كفر زيتا 12/4/2017. У Туреччині стався вибух і витік отруєної речовини. 29 людей шпиталізовані з отруєнням. Решта працівників фабрики евакуювали. Місцева адміністрація заявила, що причиною вибуху стала хімічна реакція в одному з котлів. Яким саме газом отруїлися співробітники фабрики, наразі невідомо. Bunlar yan yana. Vortex. Fabrika gene yerine Росія закликала Америку не допустити повторних ударів по Сирії. Про це міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров сказав держсекретарю Сполучених Штатів Америки Рексу Тіллерсону під час зустрічі у Москві. Раніше Тіллерсон заявив, що Росії необхідно обрати між відносинами з Сполученими Штатами і країнами Заходу або з президентом Сирії Башаром Асадом та Іраном. Заявлений мы наблюдали совсем недавно весьма тревожащие действия, когда была предпринята противоправная атака против Сирии. Считаем принципиально важным, чтобы не допустить рисков рецидивов подобных акций в будущем. Наша встреча сегодня проходит в очень важный момент в истории наших отношений, чтобы мы смогли уточнить, где лежат наши общие интересы и где кроются наши противоречия, даже если наши тактические подходы могут различаться. Сутички між учасниками мітингу 26 лютого 2014-го почалися після того, як міліція пішла з-під стін Кримського парламенту. Про це на 103-му засіданні суду у справі заступника голови Меджлісу заявив свідок захисту Едем Дудаков. Також він запевнив, учасники мітингу, організованого Меджлісом, не використовували держаки для лопат. Ахтему Чийгозу закидають організацію масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Свидетель является специалистом в области строительства. Он пояснил о том, что черенок от лопаты по своим характеристикам не может быть использован в качестве древка. Мало того, он привез с собой схему черенка от лопаты в соответствии с ГОСТом, привез схемы и размеры флагов, которые существуют. Однако эти доказательства суд отказался приобщить, поскольку формально суд не смог установить, из каких источников свидетелям были получены эти сведения. Іспанські політики і бізнесмени прибули до окупованого Криму. Делегація іспанців начебто представляє не уряд країни, а Національну асамблею Андалузії. Передбачається, що іспанці проведуть в Криму до 15 квітня. Планують зустрічі з кримськими бізнесменами. Прокуратура Криму вже висловила обурення щодо візиту іноземної делегації до окупованого півострова. Мы хотим выразить нашу солидарность с народом Крыма и напомнить о том, что политика существует для того, чтобы улучшать жизнь людей. Мы противники любых типов эмбарго. Мы находимся здесь, чтобы убедиться, что здесь абсолютно спокойная ситуация. Это основное послание, которое мы хотим передать нашему народу. У нас большие возможности по развитию культурных и экономических связей. Наши бизнесмены могут сотрудничать с Крымом.
Во-первых, мы против любых санкций в отношении Крыма. Никакому народу нельзя инкриминировать его решение быть свободным. Лично я считаю, что приезд в Крым – это упражнение на свободу, и проблемы всегда у тех, кто пытается ее ограничить. Украина может как угодно следить за нашим визитом. Мы не представляем испанское государство. Мы представляем Ассамблею национальной Андалусии, зарегистрированную в Испании. За тиждень, 19 квітня, Міжнародний суд ООН має оголосити рішення за позовом України проти Росії. Слухання цієї справи відбувалося з 6 по 9 березня, під час яких українська сторона представила факти порушення Росією міжнародних конвенцій. А саме расова дискримінація на території Криму, заборона меджлісу, постачання зброї на тимчасово окуповані території та фінансування терористичних груп, збиття малазійського Боїнгу. Своїм позовом Україна вимагає від Міжнародного суду застосувати тимчасові заходи щодо Росії. Українські фахівці з міжнародного права пояснюють, чому так важливо це рішення для України. Довести факт неправомірності дій Російської Федерації. Безперечно, що шансів на те, що суд визнає дії Росії проти України фактом агресії, вони мінімальні, якщо взагалі вони існують. Але тим не менше, коли нам вдасться, якщо нам вдасться і коли, дай Бог, нам вдасться вийти на позитивне рішення по цьому позову, це буде прямий шлях до того, що в Україні з'являться підстави для того, щоб вимагати покарання. Хто перший став, того й паспорт. В Одесі побилися у черзі за біометричними паспортами. Бійка сталася у Суворовському районному підрозділі Міграційної служби України. Люди вишикувалися в чергу за півгодини до відкриття відділення. Сварка ж виникла через списки, які почали складати охочі. На місце викликали поліцію. Більшість моряків, що зрадили Україні, служитимуть на Тихоокеанському та Північному океанах. Про це розказав випускник Військово-морської академії імені Нахімова Мирослав Криворучко. Він розказав, що більшість курсантів перейшли до Росії. Але, за його словами, їм не довіряють, того намагаються розподілити колишніх українських моряків по всіх флотах Росії. Через брак коштів на утримання страусів Януковича квитки до заповідника Межигір'я подорожчують в середньому вдвічі. Щороку колишню резиденцію президента-утікача відвідують майже 500 000 туристів. Ірина Сідбулаєва розповість більше. Це територія зоопарку Межигір'я. Цимпернатам лише півроку. Всього тут живуть 22 страуси. Співробітники скаржуться, утримувати птиць дуже дорого. За місяць тільки вони з'їдають корму на 8 тисяч гривень. Торік з'явилися нові тварини – касулі та вівці. Загалом їх тут 1500. Приблизно 175 тисяч гривень в місяць. Це дуже приблизно, тому що є такі розходи, наприклад, ми мусили оперувати антилопу, в якої був артрит гнойний. Такі розходи від 1000 гривень до 10 тисяч гривень в місяць ще не заплановані. А це оглядовий майданчик. Вже 3 роки вхід сюди закритий, палі ледве тримаються. Це підземні потічки, ви ж можете побачити. Воно звідти підтікає. Вони ж при Януковичу тут забили сваї і порушили підземні води. Праці і так далі. А це Хонка – головний дім резиденції колишнього президента Віктора Януковича. Доглядач Петро Олійник показує вази 19-го сторіччя, білий рояль з автографом Джона Леннона. Увесь одяг та деякі декорації зникли після втечі легітимного. Після повернення Хонки до державної власності близько 500 картин віддали до музею. Вже 3 роки резиденція існує за рахунок туристів. Співробітники розповідають, держава не витрачає на утримання Межигір'я жодної копійки, чекають гості президента. Петра Олексійовича ми відкриті, запрошуємо гості прийти, щоб дав хоча б 3-4 відповіді, що, як нам далі діяти. Чи то ми лічно самі маємо далі то десятки років доглядати, чи може вони нам чимось допоможуть. Щороку Межигір'я відвідують 400 тисяч туристів. За 3 роки активісти назбирали 45 мільйонів гривень. Гроші відвідувачі витрачають на утримання маєтку та зарплату працівникам.
В этом году мы планируем собрать, как минимум хотим собрать 1,5-2 раза больше, потому что нам необходимо. То есть мы дошли до такого момента, когда необходимо произвести ряд ремонтных работ, которые мы... 50 гривень – саме стільки коштує квіток до Межигір'я. Однак 16 квітня він подорожчав вдвічі. Це пов'язано з видатками на утримання екс-резиденції Януковича. До підвищення цін відвідувачі Межигір'я ставляться по-різному. Іноземцям – недорого, однак українцям – б'є по кишені. Якщо ви їдете сюди, ви платите навіть вдвічі більше, щоб потрапити сюди, тому це недорого. Лікар або вчитель, і зарплати їхньої вистачає тільки заплатити рахунки. Ельвіна Цідбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Ми продовжуємо цикл сюжетів про роботу представництва президента України в Криму. Напередодні наша знімальна група намагалася з'ясувати, як консультують кримчан. Сьогодні дізнавалися, чим займаються співробітники цього відомства і як в них проходить робочий день. Що з цього вийшло, дивіться прямо зараз. Похмурі вулиці Херсона оживають після ночі. Тільки біля входу в представництво президента України в Криму безлюдно. Вже 9 ранку, але в будівлю представництва ще ніхто не заходив. Але на 3-му поверсі горить світло. Напевно, всі прийшли раніше, щоб не стикатися з нами. Потрапити до представництва непросто. Двері постійно на замку. Пропускають лише після спілкування через домофон. Цьому хлопцю з Севастополя вчора не пощастило. Хотел переклеить фотографию в своем украинском паспорте, потому что в Крыму у нас этого не делают. Подошел, а представительство закрыто, поэтому вот записал номер. Все. Спробували потрапити всередину і ми, аби дізнатися, чим займаються співробітники представництва. Компания АТР, мы бы хотели попасть внутрь, пообщаться с сотрудниками. Одну секундочку, к вам спустятся. Да, спасибо. Обещали спуститься, будем ждать. За 10 хвилин до нас вийшов співробітник представництва, переписав наші дані і пішов. Очікування затяглося на кілька годин. Друга спроба потрапити в представництво теж не вдалася. Мы хотели узнать, сможем ли мы попасть к вам внутрь все-таки? Ваш запрос обрабатывается, поэтому ожидайте. А сколько еще ждать? Я не подскажу по времени. Минуло вже 3 години, як зібрали наші дані, але потрапити у представництво президента, куди вхід для відвідувачів повинен бути вільним, ми досі не можемо. Як нам повідомили, наш запит обробляється. Чекаємо. Іншим відвідувачам двері відкривали. Ця жінка принесла конверт, а ось зайшов чоловік з картриджем для принтера. Пустили на консультацію і мешканця Херсона. У меня родственники в Феодосии живут, и у них родился сын. Они просто хотят приехать сюда, тут жить. Подсказали, всю консультацию провели, то есть, что надо собрать, куда надо побегать. Так что такие вот дела. А нашій знімальній групі потрапити до представництва все ж не вдалося. Эй, кто-нибудь дома? Я спрашиваю, эй, кто-нибудь дома? Нет. И не хотим так орать. Спроба дізнатися у співробітників, що виходили з будівлі, чим займалися сьогодні 14 людей, які отримують зарплатню з бюджету, виглядали так. А можете рассказать, чем вы сегодня занимались на работе? Почему вы нас игнорируете? Роман Спірідонов, Асан Амінов, Заман, АТР, Херсон. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Осман Пашаєв та Оксана Денисова говоритимуть із заступницею міністра культури Тамарою Мазур про захист пам'яток культури ЮНЕСКО. Будьте з АТР. Гарного вечора.